На Кіровоградщині реальні темпи вакцинації населення в 10 нижче від запланованих. Про це заявили в облдержадміністрації. За офіційними даними, від коронавірусу в області наразі щепилися близько 10,5 тисяч людей. Серед них – медики, військові, вчителі та літні люди. При цьому медичні потужності дозволяють щепити до 5 тисяч людей на добу, зазначили в ОДА. Однак, де-факто, щеплень роблять у 10 менше. Малу кількість щеплених пов'язують із недовірою громадян до вакцинації. Ми бачимо все ж таки темпи недостатніми. Всього в середньому близько 500 осіб щодня прищеплюються в області. На сьогоднішній день там 50 пунктів можуть робити до 100 щеплень протягом дня. Відповідно, в день можуть робити до 5 тисяч щеплень. А ми робимо в 10 разів менше. Але це пов'язано саме з бажанням визначених категорій отримати щеплення.